Сьогодні говоримо про Європейський суд з прав людини в контексті однієї конкретної резонансної справи, яка теоретично може повпливати на деякі процеси в Україні. Наше законодавство і рішення українського парламенту. З нами в студії Олександр Храпач, юрист і адвокат. Олександр, вітаємо в студії. Доброго дня. Резидент Кабінету експертів також. Так. Але в студії вперше. Попри те, що резидент Кабінету експертів, безпосередньо в студії Кабінету експертів вперше. Олександр, дякую, що завітав і раді поспілкуватися. Отже, фабула справи. Йдеться про справу, яка називається Маймулахін і Марків проти України. Це справа достатньо стара. У 2014 році два українські гомосексуалісти подали позов проти України, і вони просять Європейський суд з прав людини, просили в 2014 році встановити і зафіксувати факт, як вони стверджують, дискримінації їх, те, що вони не можуть в Україні укласти так званий одностатевий шлюб або будь-яке інше зареєстроване партнерство. І от вони вимагали дві речі. Перше, визнати, що в Україні є дискримінація. Друге, виплатити кожному з них по 11 750 євро. Ну і плюс там щось адвокату додатково, щоб щось перепало. Це справа вже триває багато років. У 2021 році ми, як організація «Всі разом», вступили в цю справу як третя сторона. Ми звернулися до Європейського суду, дізналися про цю справу. І організація «Всі разом» написала звернення до ЄСПЛ з проханням долучити нас до справи як третя сторона. Ми отримали відповідь, чесно кажучи, неочікувану, позитивну. Ми навіть там трошки запізнилися у термінах, коли можна вступати. Але вони сказали, що окей, ми отримали відповідь, рішення про долучення, і нам додали можливість надати відповідно свої аргументи. І наступний пакет документів, які ми передали у 2021 році до Страсбургу, була наша аргументація, чому в Україні відсутня дискримінація конкретно Маймулахіна, Марківа і взагалі гомосексуалістів. І, звісно, ЄСПЛ має відмовити позивачам в цій справі. На першому етапі від нашого імені цю справу в Європейському суді з прав людини нашу позицію представляла юрист і адвокат Руслана Мохнюк. Потім у нас була спроба апеляції, тобто ініціативи перегляду цієї справи на рівні Великої Палати. Цією справою вже займався юрист і адвокат Олександр Храпач. І отже, Олександр з нами сьогодні в студії. Олександр, давай, щоб я перерву свій монолог, я надам тобі можливість також продовжити суть справи. Будь ласка, нагадай, про що ця справа? Ну, справа насправді про наступне, те, що одностатеві відносини, тобто ці заявники Маймулахін і Маркін, хотіли прирівняти свої відносини до сім'ї. І от у зв'язку з цим вони звернулися до органу реєстрації актів громадського стану з відповідною заявою, щоб держава визнала і зареєструвала шлюб. Їм, звісно, було відмовлено, оскільки наше національне законодавство такого не передбачає. На підставі Конституції, Сімейного кодексу. Все дуже просто. Все дуже просто. І, відповідно, вони звернулися до Європейського суду, посилаючись на те, що порушено норми конвенції, права людини, а саме право на приватне життя, сім'ю. І в зв'язку з цим суд, довго розглядаючи справу, користуючись висновками незалежного експерта Організації Об'єднаних Націй, хоча я б сказав, що цей висновок такого незалежного експерта, зокрема, наші суди часто пишуть в таких випадках, що до таких висновків слід ставитись досить критично, вони дуже суб'єктивні і однобокі. Тобто до них не було залучено широкого коло експертів, це був однобокий висновок, де нібито було висвітлено про наявні ознаки порушення в Україні прав ЛГБТ-спільноти. Да. Я хочу просто довідково і додатково повідомити, що позивачі посилаються на відповідну конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод. Це основний документ, на підставі якого ґрунтує свою діяльність Європейський суд з прав людини. Вони посилаються на статтю 14. Це класична антидискримінаційна стаття, яка просто фактично забороняє дискримінацію за різними ознаками: стать, раса, кольор шкіри, мова, релігія. До речі, що важливо, в цій статті відсутні такі ознаки, як сексуальна орієнтація і так звана гендерна ідентичність. Це важливо наголосити. Там, щоправда, є інші ознаки, тому, звісно, саме за це словосполучення чіпляються і позивачі, і в
сучасній судовій практиці ЄСПЛ, і ЄСПЛ чіпляються за це слова. Тобто, але, можливо, для багатьох глядачів це очевидно, але хочеться на цьому наголосити, що Конвенція про захист прав людини і свобод не містить таких ознак, як сексуальна орієнтація і гендерна ідентичність. На жаль, ця стаття вона вже використовується для цього, але не за замовчуванням. Саме цих слів немає. Проте, з урахуванням, якою була позиція організації «Всі разом», я просто про це хотів би сказати, і багато хто з адвокатів, юристів також на цьому наголошує. Ми стверджуємо, що Україна не порушує ніякі права, в тому числі дуже часто наголошується на тому, що порушені майнові права пар одностатевих гомосексуалістів. Але український цивільний кодекс, от я цитата з цивільного кодексу дам, сторони є вільними в укладанні договору, виборі контрагента та визначені умови договору. Знову цивільний кодекс. Майно, що є у власності двох або більших осіб, співвласників, належить їм на праві спільної власності. Майно може належати особам на праві спільної часткової, на праві спільної сумісної власності. Ще стаття 358. Співвласники можуть домовитися про порядок володіння та користування майном, що є їхньою спільною частковою або частковою власністю. І багато інших норм українського законодавства, цивільного кодексу зокрема, які чітко регулюють, що будь-які люди в Україні, незалежно від нічого, можуть ухвалити будь-які рішення і домовитися про це між собою, про будь-що. Володіння, неволодіння, дарування, набування прав власності. І в частині майна, і, до речі, в частині здоров'я свого або догляду медичного. Тобто все вирішується в межах договірних стосунків за допомогою нотаріуса, коли в цьому є юридична якась необхідність. Тобто це була така позиція. Але ще я хочу сказати, і мені здається, що нам це теж слід враховувати, є загальна декларація прав людини. І там є стаття 39, в якій записано: при здійсненні своїх прав і свобод кожна людина повинна зазнавати тільки таких обмежень. Це ключовий, до речі, міжнародний документ в частині захисту прав людини. Отже, там написано, це не український закон, це ключова загальна декларація прав людини на рівні Організації Об'єднаних Націй. Цитата: «При здійсненні своїх прав і свобод кожна людина повинна зазнавати тільки таких обмежень», тобто декларація передбачає, що можуть бути певні обмеження. Далі вона зазначає, що є певні винятки, коли ці обмеження допустимі. Отже, тільки таких обмежень, які встановлені законом, виключно з метою забезпечення належного визнання і поваги прав і свобод інших людей та забезпечення справедливих вимог моралі. Тобто це записано в загальній декларації. Тобто загальна декларація говорить, що забезпечення справедливих вимог моралі є законною підставою для певного обмеження певних свобод людини і громадянина. Ми також посилаємось на цю норму в наших матеріалах, які ми надали цьому суду під час розгляду цієї справи. Але попри це, 1 червня 2023 року ЄСПЛ ухвалив рішення про задоволення вимог позивачів часткове. Там компенсацію суд постановив виплати не в повній сумі, а по 5 тисяч євро. Ось. Але утім визнав факт дискримінації. Олександре, яка була наша пропозиція все ж таки від уряду? Як ти оцінюєш позицію або діяльність, або бездіяльність українських органів влади, які зобов'язані, згідно закону, конкретно Кабмін і Мін'юст, захищати позицію держави України у Європейському суді з прав людини? Насправді, якщо можливо м'яко сказати, то це є така протиправна бездіяльність, оскільки і Конституцією України, і законом про основні засади зовнішньої, внутрішньої політики, законом про утвердження національної ідентичності чітко прописано вектори, що предметом національних цінностей і як наслідок інтересів, і це входить до предмету національної безпеки, є сім'я і сімейні цінності. Власне, як у Конституції, 51 статті, так, власне, і в Конвенції, і в тій загальній декларації, яка щойно була згадана, яка є міжнародним документом, чітко визначено модель шлюбу. Навіть говорить не просто національне законодавство, міжнародне законодавство говорить, що чоловіки і жінки, які досягли повноліття, стаття 16 декларації, мають право без будь-яких обмежень за ознакою раси, національності, релігії одружувати і засновувати сім'ю. Тобто ми бачимо, як чітко окреслено, що таке є сім'я і що вона утворюється на основі завіту чоловіка і жінки. І тут говориться в цій же нормі, що сім'я є природним і основним осередком суспільства і має право на захист з боку
суспільства та держави. І ця міжнародна норма, вона повністю відповідає, вірніше, наше національне законодавство відповідає цій міжнародній нормі. Просто виходячи із цієї міжнародної норми, достатньо дається прав кожній державі, кожному суспільству здійснювати особливі заходи щодо захисту інституту сім'ї. Тим більше враховуючи, що наш демографічну кризу в Україні і всі пов'язані з цим наслідками. Тому в таких обставинах я вважаю, що Мін'юст, і в тому числі органи центральної влади, не виконавши свою функцію, пряму обов'язок все ж таки подати клопотання до Великої Палати про перегляд цієї справи, зокрема, хоча б з цієї єдиної підстави, що Україна має право вживати такі заходи і захищати свою сім'ю. І та ж стаття 8 Конвенції і та норма, яка була тобою оголошена, вона дає право допускати обмеження прав людини, якщо це потрібне для захисту суспільної моралі, громадського порядку, здоров'я нації і взагалі для припинення правопорушень. В нас, як відомо, крім того, на сьогоднішній день російський агресор, він використовує особливо, ще починаючи з 2014 року, і це зафіксовано у документах національних, для розпалювання ворожнечі, розколу суспільства саме цю тему маніпуляцій суспільною мораллю і тему викривлення дефініції інституту сім'ї. І це теж є прямою нормою, підставою для того, щоб Європейський суд зобов'язаний за цією ж конвенцією врахувати. І теж дається право відступати державі-учасниці від тих чи інших прав людини, якщо це необхідно в питаннях національної безпеки. Тобто ми бачимо, що ми зібрали тут достатньо фактажу, який ґрунтується на прямих нормах міжнародного права, надали ці листи, відповідно, рух всі разом надав до органів центральної влади, зокрема до Мін'юсту, але тим не менше вони самоусунули звідси. Просто щоб пояснити юридичні нюанси людям, які не дуже компетентні, очевидно, в цих справах міжнародного судочинства. От Олександр Храпач, він щойно сказав, що Мін'юст і уряд, ну, м'яко кажучи, не зробили те, що вони мали б зробити. Я хотів би сказати, що навіть зараз не в частині ініціативи щодо апеляції, перегляду, є процедура в ЄСПЛ. Після рішення ЄСПЛ може бути, дуже рідко вона запроваджується, але теоретично процедура перегляду на рівні Великої Палати, Grand Chamber. Тобто, ну, умовно кажучи, апеляція, якщо говорити мовою там, національного судочинства. Да. Але от Олександр сказав, що український уряд не безвідповідально, м'яко кажучи, виконав свої функції на етапі першого розгляду. Навіть зараз про апеляцію ще не говоримо. Тобто на етапі розгляду справи з 2014 до 2022 року, 8 років. Так я хочу сказати, що це не просто оціночне судження Олександра Храпача або моє. Це прямо записано в рішенні ЄСПЛ від 1 червня. Цитата. Уряд не висунув, я цитую, уряд не висунув жодних заперечень щодо прийнятності заяви. Далі. Уряд не навів жодних аргументів, не кажучи вже про переконливі та вагомі причини, які як виправдання оскаржуваних відмінностей у поводженні. Єдине, проти чого уряд заперечив, це проти грошової компенсації, яку позивачі просили. Тобто, умовно кажучи, уряд сказав, уряд відмовився по суті справи суперечити або висловлювати позицію на захист українського законодавства. Тобто, абсолютно ж логічно доцільно, що уряд має захищати своє законодавство. Незалежно від того, що там думає конкретний міністр або конкретна посадова особа. Це прописано чітко в внутрішньому законодавстві. Це обов'язок. Стратегічних документів, в тому числі Конституції України. Це обов'язок держави. Є така позиція урядовий уповноважений у справах Європейського суду з прав людини. Це не його право, це його обов'язок захистити існуючу на даний момент букву закону. Так от, існуюча на даний момент буква закону, стаття 51, визначає шлюб як союз чоловіка і жінки. Прямі норми Сімейного кодексу визначають шлюб як союз чоловіка і жінки, сім'ю як важливою цінністю. І це міжнародне право підтверджує. Плюс міжнародне право, можливо, навіть первинне міжнародне право це фіксує. Але замість того, щоб просто виконати формальну функцію захистити українську букву закону, фактично затвердженням ЄСПЛ, це не наше твердження зараз тут, це твердження ЄСПЛ, уряд не висунув жодних заперечень. Тобто ми можемо це
не просто припускати, ми можемо це констатувати. Єдине, що уряд не захотів, це виплачувати грошову компенсацію. Таке враження, що за гроші ще більш-менш хвилюються, але за моралі, цінності, за фундаментальні права і свободи, за захист української гідності, це ж питання гідності в тому числі, уряд не попіклувався. Тому влітку, це була в тому числі така пропозиція і твоя, яку ми обговорювали на рівні юристів, друзів, колег, було ухвалене рішення, і ми попросили уряд все ж таки переглянути, ініціювати перегляд цієї справи на рівні Великої Палати. Ми направили відповідні листи на уряд. Скажи, будь ласка, про що ми просили і що ми у відповідь почули? Ну, власне, у цих листах ми 90 днів у нас було, з 1 червня, щоб ініціювати перегляд. Ми фактично провели, на мій погляд, акумулювали у цьому листі, проаналізували все міжнародне право, яке говорить, стає на бік захисту природного інституту сім'ї. Фактично, якщо це буде незаганжований юрист, він однозначно скаже, що неможливо виключно по нормам міжнародного права прирівнювати будь-які одностатеві союзи до сім'ї. Це перше. По-друге, у цьому листі «Рух всі разом» з іншими експертами було зібрано наукові, в тому числі дослідження медичні, були науковці-сексологи, психологи, психіатри, які однозначно на основі наукових досліджень вказали, наскільки це є неприйнятним і наскільки це не відповідає просто по медичним і психолого-психіатричним показникам унормування цих речей в Україні, тому що це за собою тягне не тільки демографічну кризу, падіння народжуваності, але й різке падіння моралі. І це ми бачимо на прикладі інших країн, які, на жаль, в свій час це внормували, але зараз не знають, що робити з цими явищами, оскільки через 10 років ці люди, які були обмануті цією пропагандою, вони на сьогоднішній день знаходяться у великих депресіях, наркоманія, самогубства, вони не можуть створити сім'ю, і держава вимушена їх брати на забезпечення, і це навпаки додаткові витрати у сфері соціального забезпечення. Відповідно, весь фактаж, як правовий фактаж, так і досліджень був акумульований рухом всі разом до цього листа і направлений на центральні органи виконавчої влади з конкретним посиланням за 5 підставами для перегляду рішення цього від 1 червня Великою Палатою. Тобто ми просили державу, щоб вона звернулася. ініціювала перегляд. Так, перегляд рішення. І дали державі аргументи. Дали аргументи, тобто треба було тільки поміняти шапочку бланк, будь ласка. І крім того, ми підтвердили це рішеннями іншого Європейського суду з прав людини, який демонструє іншу практику і навпаки практику, зокрема це рішення АБЦ проти Ірландії, де було чітко зазначено Європейським судом, що якщо для захисту суспільної моралі і цінностей переважної більшості людей. Там була справа про аборти, просто так. нагадати. В Ірландії тоді були заборонені аборти, була ініціатива в ЄСПЛ скасувати цю заборону. І Європейський суд, це, якщо не помиляюсь, 2010 рік, став на бік уряду, оскільки уряд аргументував... Законодавство Ірландії. Аргументував це, тому що це є предметом суспільної моралі і цінностей, християнських цінностей ірландського народу. І Європейський суд сказав, якщо це є предметом суспільної моралі і цінностей, і це завдає, скажімо, порушує права більшості, переважної більшості інших громадян Ірландії, ми вважаємо, що це є правомірною підставою для обмеження прав людини, меншої групи людей. Відповідно, ми цю практику, прецедентну практику теж використовували у цих зверненнях і в зверненні до ЄСПЛ, і це було зазначено, що суд не врахував цього, тому що нас Україна своєю історією тисячолітньою, вона ґрунтується на християнських цінностях, християнському світогляду з відповідними цінностями, і ми маємо право захищати відповідну суспільну мораль, яка ґрунтується на цьому світогляду. І це, власне, прописано не тільки це наше бачення, це прописано в преамбулі Конституції, це прописано в законах про національну безпеку, в законі про внутрішню зовнішню політику, і особливо в останньому законі про утвердження української національної громадянської ідентичності. Однак, ігноруючи ці норми, абсолютно як внутрішнього законодавства, як чітко, які зобов'язують державу стояти на захисті цих цінностей, на захисті цих інтересів. І
норми міжнародного права, на жаль, Мін'юст. Що відповів Мін'юст на наше прохання ініціювати перегляд справи в ЄСПЛ? Мін'юст відповів слідуючи, написав, що оскільки дуже низька статистика прийняття таких клопотань Великою Палатою до розгляду, ми якби вважаємо, що недоцільно подавати таке клопотання. Тобто, фактично, Мін'юст взяв на себе функцію Великої Палати і таким чином упереджено віднісся, не спробувавши навіть подати це клопотання. Іншим також підставою для того, щоб відмовити в подачі такого клопотання, Мін'юст зазначає, що він керується нібито рекомендацією, висновками Європейської комісії і відповідним опитувальником. Але, знову ж таки, якщо подивитися, ці висновки, рекомендації Європейської комісії, вони не є нормативно-правовим актом. Да. Обов'язковим нормативним правовим актом є міжнародні норми, внутрішнє законодавство. Тому така відповідь є, очевидно, безпідставною, необґрунтованою і, я б сказав, дуже безвідповідальною. Ну і фактично після відмови відповідача, бо по цій справі держава і уряд були відповідачами, після відмови відповідача ініціювати перегляд, ну фактично апеляцію, ми, як третя сторона у справі, все ж таки вирішили в такому випадку надіслати хоча б суду напряму пряме прохання переглянути цю справу. Що ми написали в ЄСПЛ, яка основна фабула? Отже, ти складав цей проєкт документу, точніше документ. Що ми просимо ЄСПЛ? Попросили, і ми надіслали фактично вже в другій половині серпня. Так. Ну, по-перше, оскільки, знову ж таки, міжнародним пактом про громадянські і політичні права, власне, ним теж задекларовано дефініцію інституту сім'ї, яка була вже оголошена природною інституту сім'ї. І, відповідно, цією нормою передбачені, що кожна держава має право самостійно визначати свій культурний, соціальний, політичний розвиток. Тобто, знову ж таки, міжнародний документ декларує, що це право України визначати, яким чином вона бачить своє буття, свій світогляд і яким чином вона бачить концепцію сімейної політики. Тобто це виключно надано право державі. І даною нормою, статтею 23, було передбачено, що сім'я має право на захист, є природним основним осередком суспільства і має право на захист з боку суспільства і держави. І оскільки ми, рух «Всі разом», фактично представляє переважну більшість консервативного суспільства з християнськими поглядами, цінностями, і яке, скажімо, є глашатаєм тієї думки переважної більшості людей України, які свято ставляться до моделі, природної моделі інституту сім'ї, і взяло на себе функцію в якості від імені представити інтереси суспільства у даному спорі і подало клопотання і просило відповідно Європейський суд з прав людини на основі частини 1 статті 23 Міжнародного пакту, яка фактично делегує ці повноваження на рівні з державою і громадському суспільству захищати інститут сім'ї. Просило дозволити, оскільки держава самоусунулася, подати це клопотання про перегляд з відповідними фактажем, який ми вже озвучували, оскільки, знову ж таки, якщо згадувати ту практику Європейського суду в справі проти Ірландії, де ми зазначали, що в тих умовах, в яких на сьогоднішній день перебуває Україна, в тому числі військова агресія, війна, і для чого використовується, для розпалювання якої використовується, зокрема, ця тематика, нібито Європейський Союз зобов'язує Україну легалізувати ці речі, хоча такого ні угода про асоціацію, ні міжнародні норми цього не містять. І, відповідно, те, що в даному випадку, оскільки порушуються права більшості громадян України, і це є прямою підставою, згідно статті 8 Конвенції, для того, щоб обмежувались права інших
людей в даному випадку меншості. Це є принцип демократичного суспільства, що вирішує більшість, а не меншість умови свого існування. І, відповідно, ми надали обґрунтування, що це негативно впливає з науковими дослідженнями на демографічну ситуацію, на суспільну мораль, що теж є прямою підставою, згідно статті 8, не задовольняти цю заяву. Відповідно, з цими аргументаціями 5 підстав ми зазначили відповідно до регламенту, що ми просили переглянути, дозволити руху «Всі разом» подати це клопотання, і щоб Велика Палата переглянула відповідно рішення і прийняла рішення про відмову в задоволенні заяву вказаних осіб і відповідно встановила відсутність порушення прав конвенції, тим самим визнаючи право України зберегти свою ідентичність, цінність і самобутність на основі цих міжнародно-правових норм. Да, і до цих матеріалів це був такий величезний стос документів, в тому числі ми додали рішення місцевих рад. Взагалі є понад 100 рішень місцевих рад України. Це, до речі, унікальне явище в Європі, в світі навіть, коли така кількість. В тому числі 12 чи 13 обласних рад. Тобто фактично навіть по населенню більша частина рішенням уповноважених представників, депутатів місцевих, в тому числі обласних рад, заявили чітку позицію проти одностатевих партнерств. Це прямо в рішеннях місцевих рад зафіксовано. Тому, мені здається, настільки вагомі аргументи надані і українському уряду, в тому числі Європейському суду з прав людини. Це не просто позиція громадської організації або певного експертного середовища. Це сконцентрована воля українського народу, висловлена в рішеннях місцевих рад. Тобто рівня авторитетності цієї позиції важко ще більший рівень уявити собі. Да. І всі ці документи були надані уряду. Є понад 100 рішень. Конкретно ми відсканували і відправили там, здається, близько 70 рішень. Тобто величезна кількість рішень. Європейський суд з прав людини. Ось, і в підсумку, коли минуло 90 днів після 1 вересня, якою була відповідь Європейського суду з прав людини на наше клопотання? Відповідь Європейського суду на наше клопотання була наступного характеру, що рух «Всі разом» не є стороною по справі, хоча насправді він є третьою стороною, і наше національне законодавство дозволяє третім особам подавати відповідні апеляції. В Україні це можна? Так, в Україні це можна, але Європейський суд вказав, що це повинно було зробити держава, однак вона цього не зробила, тому, відповідно, таке клопотання не може бути передане на розгляд Великої Палати згідно регламенту суду. Да, Європейський суд підійшов винятково формально до цієї справи. Так, на жаль. Да, хоча, скажімо так, певна комунікація з суддями вона є, і вони поінформовані про подані додаткові матеріали до цієї справи. Будемо сподіватися, що та величезна фундаментальна юридично-аналітична робота, яка була зроблена і на процесі, на етапі підготовки перших матеріалів, коли ми були третьою стороною, і на етапі клопотання про перегляд справи, всі ці аналітика, вони будуть прочитані кимось, можемо на це розраховувати, і що не менше вона буде використана зараз і в Україні. Бо, на жаль, є всі підстави припускати або навіть стверджувати, Мін'юст навіть не приховує цього, що Міністерство юстиції України планує готувати свій законопроект про легалізацію так званих одностатевих цивільних партнерств. І я вже, знаєте, дозволю так від себе додати, можливо, трошки різко, що попередня заступниця міністра юстиції Валерія Коломієць, зараз там вже нова заступниця профільна по євроінтеграції, на початку цього року ще була Валерія Коломієць, вона під час своїх інтерв'ю прямим текстом ледь не очікувала програшу України в цій справі. От прямо так і казали. От зараз Україна зараз перебуває в судовому процесі, і от після програшу в цій справі, от нібито ми вимушені будемо або нам треба буде легалізувати одностатеві цивільні партнерства. Не те, щоб складається враження, це можна однозначно стверджувати, що просто в Міністерстві юстиції були і, мабуть, є певні люди, певні сили, які фактично зливали прямим текстом цю справу для того, щоб потім програш в цій справі використовувати як аргумент для подання відповідного законопроекту вже у Верховну Раду України. Зараз є один законопроект 9103, це депутатський так званий законопроект про легалізацію одностатевих цивільних партнерств. Схоже на те, що і уряд спробує щось подати своє, і потім вони спільними зусиллями будуть штовхати цю брудну ганебну справу в Україні всупереч
українському народу, позицію українських виборців, рішенням місцевих рад, рішенням судів в тому числі. Тобто це таке відверте гвалтування, ламання через коліна суспільства, законодавства, сімейного кодексу. І дуже нечесним є деякі тези в рішенні ЄСПЛ, які в тому числі транслюються українськими політиками, що нібито легалізація цивільних одностатевих партнерств ніяк не дискримінує або не принижує, або не скасовує шлюб. Це нечесно і неправда, бо в більшості країн, де сьогодні легалізовані повноцінні одностатеві шлюби, все починалося з одностатевих партнерств. Тобто це не наше припущення або наше залякування, що воно має залякувати. Ми лише констатуємо, що в усіх країнах, де легалізовані повноцінні, рівнозначні гетеросексуальному шлюбу, одностатеві так звані шлюби, всі вони пройшли без винятку. Одностатеві цивільні партнерства. Тому коли і в Європейському суді з прав людини, і українські політики вмотивовані, ангажовані в це поширюють, це дуже нещиро, це відверта брехня, тому що ми не припускаємо, ми вже історично констатуємо. Так, наступним кроком після цивільних партнерств майже завжди буде наступна ініціатива легалізації одностатевих шлюбів. Тому коли нам говорять, що цивільні партнерства – це не одностатеві шлюби, це замилювання очей, з розумінням того, що кінцевою метою є завжди повноцінні, повністю прирівняні, тобто без жодних винятків, тобто в тому числі з усиновленням дітей, з повноцінними правами, узаконення так званого одностатевого шлюбу, який не може ані народжувати дітей, ані бути первинним основним осередком суспільства. До речі, що цитувалося. Підтверджує, що він є неприродним. Ну, тобто це здоровий глузд, скажімо так, природа, фізіологія. Вона підтверджує, що це не може бути, це міжнародне право, що це не може бути прирівняно до сім'ї. Однак ми бачимо, що нещодавно якісь були акції в Харкові проходили, да, де я бачив на транспарантам якби вимогу, щоб прирівняти саме до сім'ї. Да, вони навіть не приховуються. Да, прирівняти до сім'ї. І так цікаво, як один із наших експертів висловився, що якщо це використовують для того, щоб, скажімо, викорінити інститут сім'ї і сімейні цінності, використовується така фраза, як стереотипи. Нібито це стереотипи, це застаріло. Ну, якщо це стереотипи і це застаріло, інститут сім'ї стереотип і це застаріло, то чого ви хочете до нього прирівнятися? Чого ви до цього слова вчепилися? Да, Що ви його хочете собі? Тобто, якщо воно застаріло і стереотип. Якщо це стереотип, для чого вам прирівнюватися до нього? Тим більше, що воно не підтверджується ні природою, ні фізіологією, ні здоровим глуздом, ні історією. Тим більше, що в законі України і в інших про утвердження національної ідентичності чітко визначено, що саме сім'я є суб'єктом державної політики з питань утвердження національної і громадської ідентичності. Чітко відведено, що предметом ідентичності української, саме української, є і самобутності є наша культура, історія і наша духовна спадщина. В даному випадку, і це формує нашу гідність як народу. І зрозуміло, що такі речі, вони завдають болю нам, особливо віруючим людям, які мають традиційні погляди, коли зазіхаються на інститут сім'ї. Ми розуміємо, що ми не проти цих людей, які обмануті, насправді, які практикують ці нездорові, гріховні, скажімо, речі, це право їхнього вибору абсолютно. Але ми розуміємо, що популяризація цих речей і пропаганда цих речей, вона загрожує здоровому якраз інституту сім'ї з усіма витікаючими наслідками. Наслідками це як і в демографічній ситуації, падіння суспільної моралі. І відповідно, якщо подивитися, корупція як одна із основних явищ загроз національної безпеки, яка, на мій погляд, глибоке переконання, особливо сприяла для російського вторгнення і не дала можливість побудувати незалежну державу за 30 років. Це є наслідком саме якраз падіння суспільної моралі, а падіння суспільної моралі завжди пов'язане з падінням сімейних цінностей, які, оскільки особистість формується, цінності передаються саме найкраще в лоні сім'ї, поки дитина формується. Поки дитина не сформована, їй можна туди наливати що завгодно. І тому, на жаль, ми бачимо, як зараз багато концепцій, в тому числі в освіті, на виконання всіх цих прохань і бажань, подолання, так би сказати, гендерних стереотипів, які не обмежуються тільки рівністю між чоловіком і жінкою, а насправді пропагують інші неприродну поведінку, ідентифікацію особи не за фізичною, не за природною статтю, а за іншим, хочуть саме втілити в освіту, і вже є відповідні досить серйозні
документи, методики вже розроблені, в тому числі Національною академією педагогічних наук, і рекомендовані в системі освіти. Тому ми бачимо, що це за собою веде таку руйнацію нашої гідності, нашої ідентичності, самобутності, яке Європейський суд в угоді про асоціацію зобов'язав поважати, оскільки це є якби досягнення демократичного суспільства, що ми маємо приймати всіх такі, як ми є. Тобто ми не можемо, Європейський суд міжнародного права зобов'язує поважати нас з нашим обличчям, християнським обличчям, своїми цінностями, а тут нам їх ламають. Тобто це не відповідає ні демократії, ні міжнародним нормам, ні праву народу на самовизначення. Ми можемо констатувати, просто вкотре зафіксувати, бо сьогодні в українському середовищі є така дуже поширена ідея, що міжнародне, що весь західний світ або все міжнародне право – це абсолютно ЛГБТшне, антисімейне. Ні, ми сьогодні цитуємо Конвенцію, Загальну декларацію прав людини, не кажучи вже про українське національне законодавство, яке чітко захищає сім'ю. Для нас сім'я і батьківство, материнство, дитинство – це з одного боку про мораль і цінності, але в тому числі про раціональне, це фактор національної безпеки, фактично. І тому сьогодні дуже добре, що в українському профільному законі про основи державної політики в забезпеченні національної ідентичності, який вступив в Україні в законну силу, почав діяти з 2023 року, там зафіксовано, що сім'я в тому числі є важливим осередком формування національної громадянської ідентичності. І ми, скажімо так, ми помічаємо цю хорошу дію з боку українського парламенту, бо ми часто критикуємо, тут є за що похвалити, і будемо сподіватися, що цей закон реально буде працювати. Міністр Кабінету міністрів очолює координаційну раду щодо виконання норм цього закону. І сім'я – це не лише про мораль і цінності, це про фізичне, в буквальному сенсі, виживання нації країни. Особливо зараз під час війни, коли є катастрофічна демографічна прірва через загибель, через каліцтво, через масову імміграцію. Це питання вже не моралі і цінності, лише, як хтось говорить, це питання існування або неіснування української національної держави через 10-20 років. У мене запитання, чи у нас є тяга до життя, чи у нас є якийсь інстинкт суїцидальний в суспільстві? Це ж питання про суїцид чи про план вижити? І урядові установи, безсумнівно, це їхній конституційний обов'язок забезпечувати виживання, існування і розвиток нації. Суспільство своє слово вже сказало, в тому числі через рішення місцевих рад. Ну і, Олександре, так, деякі позитивні все ж таки цитати я хотів би сказати з рішення ЄСПЛ, просто про них взагалі не говорять в медіа. Мені здається, що ми маємо про це сказати хоча б в цій студії. От, наприклад, в рішенні, я сподіваюся, що це в тому числі через наше залучення в цю справу. І Європейський суд, ну хоча б з формальних міркувань, вважав за доцільне згадати щось. От в європейському рішенні ЄСПЛ повідомлено про рішення місцевих рад в тому числі. І також є така цитата. «Суд визнає, що Україна має право обмежувати доступ до шлюбу лише для різностатевих пар». Ну, щоправда, там далі по тексту йде «але» і далі зрозуміло що, але є така констатація, що суд визнає право України обмежувати доступ до шлюбу лише для різностатевих пар. І ще одна цитата. «Суд визнає, що захист сім'ї в традиційному розумінні є в принципі вагомою та законною причиною, яка може виправдати відмінності, уставлені на ґрунті сексуальної орієнтації». Ці цитати ніколи вам в медіа не розкажу, тому принаймні ми маємо знати, що в рішенні ЄСПЛ є такі цікаві тези, які потребують знання і цитування. Ну і, звісно, треба зазначити, що в резолютивній частині рішення Європейського суду з прав людини немає вимоги до України легалізувати одностатеві цивільні партнерства, як це подається в засобах масової інформації. Між рядків, звісно, можна прослідкувати цей натяк, але резолютивна частина містить лише констатацію нібито дискримінації і необхідність виплати грошової компенсації. Далі вже це справа українського суспільства. Докласти всіх зусиль, щоб це зло не набуло статуса добра. Ну і хочеться вірити, знову ж таки, як Конституція наша, по-моєму, якщо не помиляють, 11 стаття, так і я перечитував стратегічні документи з питань національної безпеки. Одним із завдань національної безпеки це є консолідація суспільства на основі духовної єдності і, відповідно, нашої спадщини. І є велика надія. Да? І я вірю, що це безпосередньо сприятиме
піднесенню національного патріотичного стану людей, оборонної свідомості, да, і обороноздатності країни, коли люди зрозуміють, що вони захищають. Тому що, якщо подивитися, ми розуміємо, і наш покійний вже, який захищав Кондрат. Ярослав Кондрат, да, український воїн, який виступав на сімейному форумі в Києві і за тиждень пішов захищати Україну і загинув. І загинув, то він безпосередньо висловився, що наша відповідальність, хто залишився в тилу, захищати саме інституції МІ, бо ми саме за це воюємо, за наших дітей, щоб вони мали гарне майбутнє, світле майбутнє, здорове майбутнє. І є велика надія, що, на жаль, я розумію, що органи державної влади часто в таких тисках, де тут в нас є агресія військова, і, можливо, не до кінця розбираються і розуміють в довгостроковій перспективі наслідки тих речей, які так швидко і необдумано, без досліджень будь-якого наукового юридичного обґрунтування просто легалізовується, унормовується, якби підноситься під нібито це вимоги інтеграційних процесів. Однак ми процитували, готові надати будь-кому відповідні обґрунтування, що жодна міжнародна норма, в тому числі угода про асоціацію, цього не вимагає. Україна має право, як це зазначено в законі про внутрішню і зовнішню політику, стати авторитетним і повноправним партнером. Тобто зі збереженням своєї ідентичності, гідності, цінностей, культури і спадщини. І це є насправді дійсно краса демократії, коли нас можуть прийняти з нашими особливостями. І я вірю, що ми можемо не тільки брати від Європи, ми можемо принести досить багато позитивного в Європу, в тому числі і в сфері прекрасної нашої культури, наших цінностей. Тому є велика надія, віримо, що органи державної влади відповідно змінять свою позицію, поведінку в цьому контексті. Дякую дуже. Дякую дуже, Олександр. Олександр Храпач сьогодні в студії Кабінету експертів. Ми говоримо про подієві, це рішення Європейського суду з прав людини, але зачіпляємо і концептуальні речі, які дійсно впливатимуть на життя, і не лише на життя, взагалі на факт існування, от дуже важливо, України в майбутньому. Це дуже просто. Це про життя і смерть. Про те, чи будемо ми, чи не будемо нас. Чи буде Україна, чи не буде України. От саме так ми маємо на це питання сьогодні дивитися. Я Руслан Кухарчук, це Кабінет експертів. Поширюйте це відео, долучайтеся до обговорення. І суспільна позиція в цьому питанні має бути категоричною і не лише на словах, а і дієвою. Дякую за увагу. Побачимось.